Після відвідання печери Вертеба ми заїхали рядом у село Більче Золоте, і перед вами старовинний костел 19 століття. До речі, на цьому місці колись от залишки є, тільки був палац. Але палац розібрали для своїх построєн місцеве населення. Залишилося тільки дзвіниця така. В центрі селища, ви бачите, гарний пам'ятник Тарасу Шевченку. І церква 18 століття. Біля церкви, ось бачите, є дуже така цікава і гарна ротонда Божої Матері. Ось перед вами молитва до Пресвятої Богородиці. Ось бачите зелене джерело ось тут. Звичайно чистою водою. Його Богоматір з Ісусом. Зараз ми з вами знаходимося у парку, якому вже більше 200 років, ще заложеним графом Потоцьким Сапєгом. Тут бачите навіть такі напівдикі гуси живуть. І тут є тюльпанове дерево. Нема, ми його не бачимо. Так, ще його не бачимо, але нам сказали, що воно тут є. Тут на території парку будинок культури. Це вже надбання, як кажуть, раннього соціалізму. Ось бачите, навіть залишився ще герб. І на території парку знаходиться костьол. Костьол 1830 року. Ось бачите, він досить гарно, в гарному стані знаходиться, порівняно. Порівняно невеликий костьол, але наскільки зберігся у гарному стані, не дивлячись на те, що він майже не реставрований. Форми його ось такі невеличкі, але бачите, він графом Потоцьким ще зведений. І ви бачите, ось там два герба по сторонах. Уверху скульптура святого, і наверху хрест. Там ще дзвін знаходився. Скажу вам, надзвичайно цікавий парк. Єдине, що бачите, він не в кращому стані, але уже по деревах, які ви бачите, по яким по 150-200 років, просто надзвичайна красота, якщо її довести до ладу. На виїзді із селища Більче Золоте, ось є такі цікаві, бачите, скелі, а біля них ось таке джерело і печерні скелі. Тут, ймовірно, ось цей фундамент, щось тут знаходилося. Можливо, тут була якась церква або якийсь замок. Бачите, ось там отвір, це печера. Біля скельного монастиря, ви бачите, наскільки прозора кристалева джерельна вода. Ось тут часто відбувається богослужіння. А ми зараз піднімемося ближче до скель. Ось бачите, біля самої дороги ось такі цікаві скелі. Ну, в Тернопіллі ви бачите найбільше на Україні печерних храмів. Вони засипані вже. Ми не на тому хай. Зараз ми піднялися у Більче Золотому на пагорб. І ви можете звідси оцінити. Надзвичайно цікаво, тому що тут, ось бачите, цікаві такі сосни, я би сказав, конфігурації африканського типу. А перед вами селище Більче Золоте. Воно знаходиться у такому виїмку, ось там нижче городище є. І по боках ось такі пагорби.
Тут зупиняються вітри, холод, і тут така клімат досить привабливий для вирощування різних, ну, наприклад, помідор.